Весняні загострення характеризуються поведінковими перемінами, а ще змінами психологічної та фізіологічної поведінки. Фахівці пов'язують це із закінченням зими та зі збільшенням світлового дня. В цей час пацієнтів, які скаржаться на самопочуття, стало більше на третину, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. Це звична практика для терапевта. Нині діагностує більше респіраторних інфекцій, почастішали також звернення пацієнтів з хронічними хворобами. Щоб покращити свій стан і покращити шанси не захворіти якоюсь хворобою в цей момент, бажано що? Уникати великих скупчень народу, провітрювати приміщення, вживати достатню кількість рідини, прогулюватись на свіжому повітрі. Це основні неспецифічні поради відносно всіх, навіть і респіраторних, і хронічних захворювань. Чимало пацієнтів відчувають не лише фізичні, а й емоційні зміни. Окремою категорією я виділяю людей з психологічними проблемами характеру тривожного розладу, депресивного розладу. Якщо людина фіксує свою увагу на симптомах з боку свого тіла, коли ми кажемо про там весняне загострення або осіннє загострення, дуже часто ми кажемо саме про таких людей, які трошки більш чутливіші до свого організму і частіше звертаються до лікаря. Пацієнтів, чутливих до змін пори року, нерідко доводиться скеровувати до вузьких спеціалістів. Ганна Ліходєєва, лікар-психіатр, каже, навесні до психіатричної лікарні частіше звертаються з неврастенічними розладами, загостреннями психологічних станів, з соматоморфними дисфункціями, з тривожними, тривожно-депресивними та біполярними розладами. Найлегше з них вважається це неврастенія. Головні симптоми неврастенії – це які? Це тотальне відчуття втомлюваності. Людина просинається зранку, а вже відчуває себе втомленою, нездатною виконувати свої професійні та домашні обов'язки. Більш того, якщо брати фізичні симптоми даного стану, то це може бути такий головний біль, загальна слабкість, відчуття запаморочення, періодично це може бути нудота. Такий стан нескладний, і його можна скоригувати в амбулаторних умовах. Окрім цього, в обласній психіатричній лікарні безоплатно можуть проконсультувати психологи. Лікар призначає умовно медикаменти, він каже вам, які можуть бути побічні дії, чого чекати, чекає він вас на слідуючий прийом. А в чому робота психолога? Провести з вами психоедукацію – це що? Навчити вас розпоряджатися своїм часом. Рання весна – період в тому числі і зовнішніх змін, розповідає косметолог Аліна Яковець. Шкіра обличчя та рук виснажена через авітаміноз, перепад температур та сухе повітря. Зміна сезонів відображається на здоров'ї волосся та нігтів. В результаті отримуємо сухість, в'ялість, м'яність, зневоднення шкіри, а також загострення хронічних захворювань, таких як акне, розацея та поява гіперкератозу. Зарадити цьому можуть професійні процедури та правильно підібраний домашній догляд. Вам призначать процедури, які підходять саме вам. Це може бути курс пілінгів, поєднані з мезотерапією, біоревіталізація, уходові процедури на відновлення водно-ліпідного балансу шкіри, ультразвукова чистка обличчя. А саме найголовніше, вам підберуть домашній догляд по сезону і проблематиці. Недостатньо тільки процедур у кабінеті косметолога, обов'язковий захист повинен бути від ультрафіолету. Це креми з SPF-защитою. Лікарі та спеціалісти зазначають, сезонні загострення відчувають чоловіки і жінки різного віку. Тож, аби загострення не переросли в хронічну проблему, радять вчасно звертатися до фахівців. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.